Завершився фотоконкурс, який проводила Смілянська центральна дитяча бібліотека. 19 січня переможців запросили на урочисту церемонію нагородження. Слова подяки активним учасникам конкурсу та їхнім батькам висловила бібліотекар Оксана Гончар, зауваживши, що такі заходи допомагають залучити дітей до читання, яке є дуже корисною звичкою. Ми дуже вдячні вам, що ви читаєте. Дуже вдячні, що ви взяли участь у цьому фотоконкурсі. Звичайно, ми мали на меті, коли проводили цей конкурс, я думаю, як нам його провести, залучити бібліотеку нових читачів. Тому що є такі дітки, які не знають, що є дитяча бібліотека. Є такі дітки, які ходять до нас, але мало беруть книжок, більше користуються гаджетами, інтернет-центри займаються. От. І ми хотіли їм показати, що все-таки читати це потрібно, і щоб вони не вагалися, щоб вони приходили і брали книжечки, записувалися. І, звичайно, вам вже не потрібно казати, що це корисно, тому що ви своїм прикладом самі заохочуєте інших діток, своїх друзів, однокласників і однолітків. Читання може бути вашим дозвіллям, вашим хобі, але головне, що читання – це розвиток дитини. І не ця звичка корисна вам стане в пригоді не один раз у житті, не один раз у житті, а багато раз, тому що читаюча дитина – це думаюча дитина. І вона буде користуватися тими знаннями все життя. Цей чудовий фотоконкурс «Бібліотека і я» відбувся завдяки спонсору Іллі Слободянику. Він надав допомогу в організації та придбав цінні призи для його учасників. Ідея прийшла, скажімо так, ще декілька років тому, також допомагав бібліотеці. Ну, цікаво просто, щоб діти читали, щоб більше дітей, більше смілян читало, більше ставали розумними, зростали розумними, обізнаними, освіченими людьми, щоб нарешті наша Сміла зажила краще, ніж сьогодні. Тому, я думаю, варто починати з дітей. І також дуже хочеться, щоб міська влада більше допомагала всім дитячим, скажімо так, бібліотекам, школам, дитсадкам, щоб дійсно звертали на це увагу. Під урочисті оплески переможці та учасники конкурсу отримали корисні та приємні подарунки. Своїми враженнями від нагородження поділилися юні призерки. У мене дуже чудові емоції. Я хочу подякувати всім, хто за мене голосував. Вчителям, батькам, рідним, товаришам, друзям, однокласникам. І всім, хто за мене ще раз голосував. Я не хотіла першу, але зайняла другу, мені теж це подобається. Мені просто подзвонила моїй мамі і сказала, що я приймаю участь. Це було неочікувано. Ти задоволена подарунком? Так. Усі учасники виявилися задоволені приємними нагородами. Діти зробили декілька фото на пам'ять із доброчинцем, адже він подарував не лише корисні гаджети, а й чудовий настрій.